Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало в Біт, його незмінний ведучий я, Данило. Сьогодні, друзі, неочікувано для мене особисто вийшов новий кліп у Кортіс під назвою TNT. Дуже багато в коментарях просили саме цей гурт, бо кажуть, що вони там з 25-го року почали, знаєте, з'явилися так дуже неочікувано і почали прям розривати чарти кей-поповські. В принципі, я максимально, скажімо так, не проти послухати і цих хлопчиків теж. У них ще вийшла єпішка, тому якщо хочете на неї огляд, то, друзі, обов'язково пишіть про це в коментарі. І також, друзі, в кінці цього випуску для всіх, кому цікава доля кей-попу на цьому каналі, там буде малесенький анонсик, тому якщо цікаво, друзі, в кінці цього випуску це буде. Ну, ми поїхали слухати і дивитися. З такого кадру у нас починається цей кліп, і як бачите, де вже, знаєте, одразу такий трошечки вуличний вайб є від хлопчиків. Мені особисто вуличним вайбом, хто у нас в кей-попі хизується, скажімо так, це як в кікфліп, мабуть, да? От вони теж такі доволі вуличні в цьому плані. Не знаю, чи Кортіс так само працює. Кажу, вперше слухаю, насправді, це речі, забув про це сказати. О, 3.03, а TNT, let's go. Це у них зачіска. У перших двох. Pumping up, sorry shit. Окей. Окей. I'm about to TNT. Jump on, y'all don't take your move. Go on, y'all don't take your move. 3, 2, 1, 이제 거의 비사해. LA talking 받아 gonna win. And we pop out. CO2 and put a kill when I pop out. 고개 가닥거릴 verse 피줄 바다. 한번 폭발 같은 drums we gon' rock out. We go bumping up, sorry shit. Всю Корею зібрали. 춤을 춰 신ely who we are TNT. Tell me I got what you need. TNT. Це типа Моспід в центрі нахуй Сеула, не? 잡혀지고 바로 bound. What you need? I'm about to TNT. TNT. Окей. Це весь трек, далі будуть титри. Ох, ніфіга титри. Артист Кортіс, Directed by Idiots and Кортіс. Ніфіга собі, тут титри на цілу хвилину, офігеть. Хто тут ще? Тут прям всі, хто тут знімався, написали, прикиньте, да. Day 4. Офігеть. Окей, блін, я чесно думав, знаєте, це більш стандартна для кей-попу все ж таки ситуація, коли там у нас треки, плюс-мінус, у них навіть 3 хвилиночки, там 3.30 десь, да, тому що зрозуміло, що у них дуже їх багато в загальному, зазвичай в гуртах, да, які працюють за цим кей-поп індустрією і так далі, да, за цим айдолом і так далі, да, їх доволі багато. Зазвичай багато треба і місця, кажучи, в треках, тому не дивно, що ми там 3.3 хвилиночки, 3.30 чуємо, тому я тут думав, що тут схожа буде ситуація, але ні, у нас чисто трек 2 хвилини. Чисто, от прям чітко 2 хвилини. Все, закінчується у нас на цьому трек. Вау. Це прикольно. І Кортіс, тепер я розумію, чому. Або Кортіс, або Кортіс. До речі, напишіть в коментарях правильно, як правильно. Я це трошки можу. Зараз буду казати Кортіс, я буду казати Кортіс. Але, можливо, це неправильно. Я тепер розумію, чому їх так, скажімо так, роз'їбали всіх насправді, да? Вони з'явилися так дуже неочікувано в 25-му році. Да? За їхню історію сильно не знаю, просто з того, що я чув, що писали в коментарях, да? І типу, і почали прям роз'єбувати конкретну індустрію, да? І тепер я розумію чому, тому що це дійсно, це в якомусь сенсі це вихід за рамки кей-попу.
да, в загальному, як звуку, я би сказав, да? Тому що ми тут чуємо від хлопчиків? Це такі, які, знаєте, Тревіс Скотт та біт, щось типу такого, це там прям такий трепчик, да, і це навіть не дуже сильно та і поп-треп, да, який в загальному, знаєте, позиціонується як такий більш популярний все ж таки формат трепу, да, це прям такий доволі достатньо такий нішовий трепчик, да, у нас з автотюном від хлопчиків, дуже багато автотюну ми чуємо, що він прям такий аж, знаєте, ну не кислотний, а такий дуже, дуже електронний, да, такий дуже штучний цей автотюн, да, він не просто доповнює голос, він його змінює конкретно, ми тут чуємо це, да, ми чуємо дуже такий от, дуже мінімалістичний біт, сам по собі, да, він такий, TNT, розумієш? Типу, я ж кажу, дуже такий Тревіс Скотт та біт від хлопчиків ми тут чуємо. Я не знаю, до речі, чи реально вони прям за такою схемою працюють, чи це прям такий трек дуже такий, знаєте, як це, незвичайний для них, і насправді для індустрії, знаєте, от я останнього, що я оглядав, дуже багато чули саме клубного звуку, це для Серафім останній трек, це у BTS було декілька таких клубнячків в альбомчику, да? У кого ще були такі от заходи на клубнячок. До речі, не дуже сильно пам'ятаю, але там, типу, теж в коментарях писали, да, що навколо клубняк це, типу, навколо, умовно, нова мета в кей-поп індустрії для того, щоб зайти до більш такий західний ринок, умовно, да? От тут хлопчики, я кажу, взагалі не по меті працюють. Взагалі кажуть, браза, клубняк щось там якась поп-музика. Ні, брада, ми хуярим нішовий треп, розумієш? І щоб ви розуміли, просто за першу годину, як тільки вийшов цей кліп, вона набрала 500 тисяч переглядів, брадер. Брадер, that's wild, розумієш? Просто в чому прикол? Типу, я коли бачу, от, кей-поп гурт, да? Для мене особисто, це значить, що вони там, це дуже вилазаний звук, це, знаєш, це такі, от, умовно, там, гарно вдягнуті хлопчики, ну, наприклад. Да, там. Хлопчики, я маю на увазі чоловіки, да? Не діти, друзі, це важливо. Чоловіки я маю на увазі, так. Або дівчата ті ж самі, да? Жінки. Да, типу, це якісь виважені рухи, знаєш, це такий класний танцювальний, власне кажучи, сам по собі ритм і так далі. Да? Тобто це щось таке, що чим легко зацікавити просто загального пересічного, не знаю, корейця або загалом слухача музики, да, yes. В цьому йде в більш глобальному форматі. Ну ти просто ніколи не очікуєш почути отаке. Розумієш? Я навіть можу сказати, що мені цей трек не сподобався. Я навіть можу собі дозволити це сказати. Розумієш? Але попри те, що він мені не сподобався, саме цей ефект, знаєш, саме це позиціонування їх як гурту, я просто не міг про це не сказати з позитивної точки зору, розумієш? Тобто, знаєш, як сказати, я не можу сказати, що він мені не сподобався, тобто, якщо з точки зору музичного гіковства розбирати цей трек, да, він зроблений, знаєте, достатньо нормісно. Тобто він, як сказати, він, якщо в рамках ніші, да, трепу розбирати цей трек, то він, типу, достатньо нормісний, достатньо нормальний зроблений. Тобто нічого тут такого неймовірного ми не почули. Наприклад, якби хтось таке зробив українською, я би, типу, сказав, окей, нормальний трек, но, типу, нічого особливого, умовно, в цьому немає, да? Але тут якраз таки ми приходимо, мабуть, до розуміння ніші, да? Розуміння того, де ми чуємо цей трек, від кого, блядь. І це, сука, кей-поп гурт, нахуй. І ми чуємо тупо Тревіс Скотт та біт, розумієш, від них? З таким стрепом, з автотюном і так далі. Оце, мабуть, мені здається, найбільший такий ефект має здивування. Для мене особисто, да? Хоча трек сам по собі достатньо, на мою думку, посередній, да? Але знову ж таки, я ж кажу, може я чогось не викупаю. І кліп класний. Насправді, кліп прикольний, да? Я так розумію, тут прикол в тому, що вони дропають єпішку, у них там їх вся Корея обожнює Кортіс, та такі, молоденькі, знову ж таки, як я на самому початку сказав, такий вуличний вайб від них віє, да? І ми це бачимо по їхньому вигляду, знаєш, вони доволі олдскульно, до речі, вдягнені, знаєш, типу, як ці чуваки з вулиці, знаєш, умовно, от коли, в яких роках, ну, може, в якихось 10-х, нульових, знаєш, такий якийсь стиль приблизно від них віє. Тому ж таки, я не впевнений, що насправді зараз так вдягаються хто-небудь, блядь. Насправді, ладно, може, вдягаються. В мене, як мінімум, в Україні я так не бачив, щоб так вдягалося. Це дуже олдскульний від них стиль, мені здається. Типу, це, що за ними бігає, да, що вони дропнули епішку і все, типу, знаєш, популярність зараз піде вгору. Це прикольно, це теж таке, знаєш, дуже самовпевнений мув від них, да? Але він, ну, класно підкреслюється, да, у нас і ну, ж такими візуальними вставками класними, да? Класно підкреслюється аудіально, тобто вибором стилю, жанру. Блін, цікаві хлопчики, цікаві, знаєш?
Можливо, цей ефект такої курйозності, да, цього біта, цього стилю, якому продемонструвала Кортіс у нас, і, знаєш, і загальної індустрії, можливо, вона доволі швидко, знаєш, зникне, скажімо так, де цей ефект. Для мене особисто, наприклад, слухаючи альбом, епішку їхню, у них, наприклад, там кожні треки плюс-мінус такі самі, там, типу, і з точки зору музичності, там не прям дуже, дуже все круто зроблено, як, наприклад, у BTS було, да? То я, типу, скажу, ну, типу, прикольно, але, знаєш, оцей ефект дуже швидко спадає. От тут я не знаю, друзі. Можете написати, до речі, свою думку в коментарях з цього приводу. Чи якщо ви слухали вже епішку. Якщо ні, обов'язково пишіть, чи хочете огляд. Якщо дуже багато буде бажаючих, прямо на цьому тижні сідаю, записую огляд на епішку від Кортіс. Бразер, я своє слово сказав, тепер, скажімо так, справа за вами. От, тому, друзі, якось так, це було цікаво, насправді, да? От, блін, ну, знаєш, навіть попри те, що це був неприкольний саунд для мене особисто доволі стандартний, да? Але мені зацікавило цією епішкою. Реально цікаво, що вони там продемонстрували. От, друзі, з приводу анонсу, про який я, власне кажучи, згадував. Як ви розумієте, я думаю, що цей канал з самого початку створювався про українську музику, і він таким і залишиться, да? Я хочу його таким залишити. От. Але я дуже бачу, що огляди на кей-поп дуже сильно вам подобаються на цьому каналі, за що я дуже сильно радий. Я ж кажу, такий актив я дуже рідко бачу, насправді, на українських оглядах, які є на кей-поп оглядах. Це круто. Тому я вирішив, що мінімум один випуск на тиждень буде 100% стабільно на цьому каналі про кей-поп. А якщо ви хочете більше, то тепер у вас є можливість напряму на це впливати. Я створив спеціальну кей-поп-банку, наповнення якої буде пришвидшувати, власне кажучи, вихід нових оглядів на кей-поп. Друзі, кожні 1500 гривень це ще один додатковий випуск on top of, так мовити, мінімального стабільного один на тиждень. Да? Якщо будете донатити, пишіть, власне кажучи, що ви хочете бачити на цьому каналі. Да? Я буду, скажімо так, дивитися, брати ідеї, брати найцікавіше з коментарів до донатів і з коментарів на Ютубі. Тобто, друзі, ви буквально впливаєте на кількість, власне кажучи, і частково на напрям контенту, зокрема. Банка, друзі, буде в описі та закріпленому коментарі. А якщо вам це відео сподобалося, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, друкуйте коментарчики, чи хочете огляд на Кортіс, чи і які ще ви хочете, щоб я оглянув, власне кажучи, релізи або гурти артистів, артисток і так далі. Покликання в описі на мої соціальні мережі, це Twitch, це Telegram, це TikTok, це Instagram. Якщо хочете слідкувати за мною, додатково покликання в описі на гурт Кортіс теж буде в описі на їхній інстаграмі. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, і ми побачимося з вами пізніше.